Максим Рильський. В Буденщині процвілій і прокислій. В Буденщині процвілій і прокислій, у поросі неправди й пліток, ви сяєте, як очі блискавок, передчуття грози буйної мислі. Темніє небо, чути дальній крок тяжкого грому в тишині навислій, і враз на груди у бажанні стислі на землю лине пінявий поток. І радо п'є, здригаючись від щастя, земля краплини свіжі й сріблясті, і хилиться в знемозі зельний крин. Так ви, тривожні, кличете людину от буднів, от застою, от загину на снігові простори верховин. Переможного миру вам!